Медикаменти, дезінфекційні засоби, оприскувачі, а ще маски, щитки та костюми. Разом з волонтерами фонду «Стоп-вірус» вантаж медикам супроводив мер Сергій Моргунов. Із перших хвилин зустрічі з лікарями першої міської мова про те, чи достатньо вони захищені і чого бракує. Сама проблема – це комбінезони, так? Так. Захисні комбінезони зараз на вагу золота. Мер не приховує. Разом з командою і волонтерами доклали великих зусиль, аби домовитися про їх пошиття з вінницькими підприємствами. Оце саме головне. Да, захисні костюми 80 штук. Відповідний матеріал, якщо ми говоримо на сьогоднішній день, оце її плотність там 70. Найкращий варіант – це, щоб була 80-90, тобто, що вона не пропускала воду. Ми вже проводимо таку роботу пошуку матеріалу, забезпечення підприємства одного або другого безпосередньо цим матеріалом, і вони будуть розпочинати шити ці костюми. Але, знову ж таки, потужності цих підприємств – це 150-200 костюмів в день. Потреба в нас по всій медичній галузі тільки в костюмах близько 50 тисяч. Штук. І ще швидше вичерпуються запаси медичних масок. Цього разу лікарям їх привезли 2000. Але захищати потрібно не лише медиків. Тож щомісяця місту потрібно 900 тисяч масок. Палки в колеса вставляють недобросовісні постачальники. Ведемо перемовини, ціна така, там потім раз вже не ціна в два рази більше. Ну, звичайно, купляти там маску одноразового використання за 20 гривень, яка ціна її була до цієї проблеми, до карантину, там гривна 20, ну ви розумієте, за бюджетні кошти це не дуже правильно і справедливо. Пошуком надійних партнерів для спецфонду «Стоп-вірус» займаються його координатори – активісти фонду громади «Подільська громада». Намагаємося шукати, що у нас на місці роблять, знаходити матеріали і вже тут роблять, тому що ціни… Щитки трьох видів, 40 літрів концентрату для дезінфекції, спеціальний балон-оприскувач – це лише частина вантажу. Разом із ним привезли ще й ліки. Також ми закупили медикаменти, ось азіцин і ліфлок. Так, вони входять до переліку і мають ефективність, ми вже використовували їх на пацієнтах, які зараз лікуються. Скільки таких? Таких азіцина ми маємо 120 і 80 ліфлок. Більше ніж на ліки, медики чекають лише на апарати штучної вентиляції легень. Їх замовили 20, але поставки затримуються. Я знаю, що ви сьогодні отримали один апарат ШВЛ. Так, є перший позитив. Отримали сьогодні перший апарат ШВЛ, Гамільтон Т1. В Україні їх не виготовляють, тож доводиться боротися за закордонні. В умовах шаленого попиту постачальники диктують свої умови. Хоча вартують ШВЛ захмарно – від 25 тисяч гривень до мільйона. Звичайно, постачальник більше буде орієнтуватися, відпускати тому, хто купляє це за готівкові кошти. У нас такої можливості немає, хоча ви знаєте, що ми виділили 48 мільйонів, але то є бюджетні кошти, і ми не можемо їх там обналічити. Тож медики приймають те, що вдалося закупити спецфонду «Стоп-вірус». Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, 20. Спрогнозувати, яка їх буде кількість потрібна в найближчу добу чи дві, дуже важко, тому що кількість пацієнтів незначно, але збільшується. Ну, розрахунково, ми закрилися на тиждень точно. І ось нарешті момент, якого лікарі з коронавірусної передової чекали. Це наш є захист. Ми знаходимося кожен день біля пацієнтів, тому ми маємо себе захищати. Під низом, бачите, ми вдягаємо натільну білизну, зверху одягаємо захисний костюм. Коли я знаходжуся в захисному костюмі, я почуваю себе впевненіше і не боюся, що десь якийсь вірус попаде до мене. А ми хотіли попросити, щоб нам в певній кількості були ми забезпечені такими костюмами, щоб ми могли з вільністю ходити до пацієнтів і не боячись. Передавши вантаж за призначенням, волонтери «Стоп-вірус» поспішають далі. Адже на їхню допомогу з нетерпінням чекають в кожній лікарні області. Каріна Чайковська, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал «Віта».